Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 10-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 18-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 23 серпня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 258 820 особин за добу, 480, і поранено 776 460 ПСИ-головців за добу, 1440. Танків – 4373 одиниці за добу, 11 бойових броньованих машин – 8488 одиниць за добу, 12 артилерійських систем – 5318 одиниць за добу, 23 реактивних систем залпового вогню – 722 одиниці за добу, 1 засобів протиповітряної оборони – 490 одна одиниця, літаків – 315 одиниць, гелікоптерів – 316 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 4324 одиниці за добу, 12 крилатих ракет – 1406 одиниць, кораблів-катерів – 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн – 7745 одиниць за добу, 23 спеціальної техніки – 800 одиниць за добу, 3. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!